Дані у додатку «Резерв Плюс». Їм треба повернутися до України і особисто прийти до ТЦК, якщо застосунок показує статус у розшуку. Заявив так речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Він каже, що якщо людина порушила правила військового обліку, наприклад, знялася з обліку в одному місці, а в іншому не стала на нього, або не стала взагалі, вона має зв'язатися із ТЦК. Лазуткін зазначив, що в Міністерстві оборони об'єктивно розуміють, що невеликий відсоток українців за кордоном можна залучити до мобілізаційних процесів, і далеко не всі планують повертатися до України.